Дніпрі відкрили експозицію «Історії героїв». Де саме, покажемо вже на початку випуску. У Норвегії висаджують соняшники як символ солідарності з Україною. Будь-хто може зірвати їх і задонатити. Куди підуть гроші, розкажемо згодом. Він обороняв від навали окупантів Київщину, а згодом і Донеччину. Історію бійця Валерія дивіться далі. Через неструмлення у Дніпрі на критично важливих перехрестях працюють правоохоронці. Чи знають містяни, що означають рухи регулювальника? Про це та інше дивіться вже зараз на відкритому. У студії Альбіна Гриненко. Вітаю. Зранку у Нікополі внаслідок ворожої атаки загинула 42-річна жінка. Ворог обстріляв місто з артилерії. Також постраждали 5 людей. Це жінки 19 і 59 років і чоловіки 30, 60 і 74 років, повідомляють у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Пошкоджені торгівельний центр і багатоповерхівки, а ще господарські споруди, авто, газогін. 24 лютого почалася повномасштабна війна, а вже 25-го Валерій тримав у руках зброю. Він обороняв від навали окупантів Київщину, а згодом і Донеччину. Там і отримав тяжке поранення. З десяток операцій і нині захисник проходить реабілітацію у Дніпрі. Які успіхи має та який наступний етап лікування – дивіться далі у моєму матеріалі. Він проходить реабілітацію після тяжкого поранення. Та чекає на протезування. Справляємося з вами, з цими целями. Валерію 38 років, чоловік із села Білогородка, що на Київщині. Згадує, 24 лютого почалася повномасштабна війна, а вже 25-го він тримав у руках зброю. Обороняв нашу столицю від навали окупантів, а згодом захищав Україну на Донеччині. Там поблизу Кліщіївки у березні цього року потрапив під російський артобстріл. Мені зразу руку відбило, я ще дійшов до позиції, коротше, говорять, давай будемо евакуювати тебе, типу, спасати руку, давай мене нести, і попадаємо на виході знову під артобстріл. Коротше, ще прилітає мені дві міни 120-х в ногу. Був перші 3 місяці дуже тяжких, тому що на одній нозі більше 10 операцій зробили. 3 місяці взагалі не вставав, не повертався. Ужасні болі, фантомні болі. Нині воїн проходить лікування в реабілітаційному центрі Дніпра. Фізична терапевтка Олександра розповідає, як тільки Валерій потрапив на лікування, то страждав від сильного болю у нозі. А ще комплексував, бо кульгав. І тому ми з ним намагаємося цю компенсацію знизити. Наразі в нас є покращення саме тої стабільності, над чим ми працюємо. Є покращення активного обсягу руху, тобто людина може вже нормально зробити. Вони майже більш-менш ліве і право, навіть однаково, можна сказати, і він стає менше кульгати. Головна мета – підготувати Валерія до протезування, ділиться асистентка-ерготерапевта Влада. Усе, аби захисник міг повернутися до повноцінного життя. Наш пацієнт повністю незалежний, він може себе обслуговувати, якісь гігієнічні процедури, там, одягання, да, навіть може там якісь звичайні легкі страви, але він може якось приготувати або навіть там розігріти собі покушать. Да. Тому наша задача головна – це все-таки підготовка до протезування. Та Валерій ділиться, готовий йти до кінця, тому вірить у найкраще – нашу перемогу та одужання. Я сам такий духом не падаю, допомагаю людям. Просто мало хто може з цим змиритися і падають психологічно. Я не такий товариш, я завжди даю юмора їм. В житті треба жити. Альбіна Гриненко, Юлія Карнаух, Open News, телеканал «Відкритий». Вони віддали своє життя за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. 29 серпня вшановуємо пам'ять наших захисників, які загинули від рук окупантів. Дату обрали не випадково, адже цей день – один з найкривавіших в історії. Саме тоді в Іловайському котлі ми втратили понад 350 бійців. Ще понад 400 були поранені, 300 потрапили у російський полон. Вічна слава героям!
45 фотографій захисників, які віддали життя за Україну. У Дніпрі відкрили експозицію «Історії героїв». Вона про тих, хто до останнього подиху стояв за мир на нашій землі. Вшанувати пам'ять полеглих прийшли їхні рідні, друзі, побратими та небайдужі містяни. Де знаходиться експозиція та які історії зберігає, дізнавалася наша Антоніна Чуйко. Мені сказали, що тебе не стало, і потемніло все в очах. І я кричала, це неправда, такого бути не могло. Не долюбила, не доласкала, не вберегла. Прости мене, синок. Саме такі слова вилилися на папір у пані Людмили після смерті її сина. Максим – доброволець. На фронт пішов з початку повномасштабної війни. Таке рішення прийняв сам, а мати підтримала, за що себе карає й досі. Те, що я сказала в цьому вірші, воно так і є. Він спитав мене, мама, що мені робити? Кажу, стоять день і ніч під воєнкоматом і чекати, поки тебе позвуть. Тому що хто буде захищати? Наші діти не повинні нас захищати. Воно мене якось мучило, що те, іменно я йому сказала, іди. Це були мої слова. Якщо другі мами ховають своїх дітей, то я своєму сину сказала, іди. Не стримує сліз Любов. Її чоловік загинув у серпні 2023 року під час виконання бойового завдання на Запорізькому напрямку. Жінка розповідає, назавжди запам'ятає останню зустріч з коханим. Настрій був дуже важкий. Він загинув 11-го, а 8-го ми з ним бачилися востаннє. Він мені казав, ти сильна, я знаю, ти доцю добре виховуєш, все. Це було останнє слово. Дуже важко. Мені здається, звикнути неможливо. Покласти квіти до фото свого чоловіка прийшла і Дар'я. Її коханий Олексій воював ще з 14-го року. Пройшов Донецьк та Луганськ. У лютому 2021-го з армії звільнився. Але вже за рік повернувся, бо розпочалася велика війна, розповідає жінка. У квітні того ж року Олексій загинув. Я вірю в те, що кожна людина народжується з якоюсь великою задачею. І просто є ті люди, які настільки повністю віддають себе, настільки відпрацьовують оцю от задачу, от як Льоша, та? Він гарував, він воював, він віддавав повністю себе, що його душа вже просто застарілась. У Дніпрі відкрилася експозиція «Історії героїв». Вона об'єднала 45 знімків захисників та захисниць, які віддали свої життя за волю України. Задум якраз такий, щоб пам'ять про цих героїв жила, і для того, щоб кожен пересічний громадянин міг побачити, прочитати, ознайомитись з його історією. Поруч з портретами імена та короткі історії бойового шляху героїв та QR-код з посиланням на детальний життєпис. Не пам'ятаю, кому належать слова, але вони правдиві, що ворог посилає найгірших, а ми втрачаємо найкращих. Це справді про цих людей. Експозиція знаходиться у сквері героїв. Портрети стоятимуть там до кінця вересня. Щомісяця фото та історії військовослужбовців оновлюватимуть. Організатори зазначають, планують створити такі місця пам'яті і на інших локаціях міста. Антоніна Чуйко та Ілля Кононов. Open News, телеканал «Відкритий». До Дня пам'яті захисників, які загинули на війні з російськими окупантами, у Дніпрі ввели в обіг марку «Хвилина мовчання». Таку назву Тавро отримало, бо саме так наша країна щодня вшановує загиблих воїнів. На марці зображені роботи художника з Донецька Сергія Майдукова, «Марсове поле Львів» та меморіал на Майдані Незалежності Київ, а ще вірш Ліни Костенко «І жах, і кров, і смерть, і відчай». Жовтий – один із кольорів українського прапора, а ще це колір соняшників. Сьогодні вони нагадують про українську незламність і надихають на боротьбу. Олійну культуру як символ солідарності з Україною висаджують у Норвегії. Будь-хто може зірвати їх та задонатити. Про квіти єдності – далі. Українські барви під норвезьким небом. У містечку Санде, округу Вестфол, фермер Ото Галеберг зазвичай сіє жито, пшеницю та горох. Але вже другий рік на його полях квітне і символ української незламності. Ми вважаємо війну в Україні жахливою і хочемо допомогти. Вирощування соняшників – це чудовий спосіб підтримати українців. Ми знаємо, що соняшник – це національна квітка України, і в Норвегії він також чудово росте.
Проте, на відміну від українських полів, де соняхи дають рясний урожай, у Норвегії квіти не встигають дозріти до насіння. Солнцем тут, в Норвегії, рекер ікко бли модне. Соняшники зацвітають влітку, а потім гинуть у жовтні, коли настають холоди. Тому ми не можемо тут, у Норвегії, виробляти соняшникову олію, як в Україні. У Норвегії у нас тільки квіти. Фермер висаджує соняхи вздовж доріг. Смугами завширшки 2 метри, завдовжки – кілометр. Цьогоріч у 3 місцях. Я вважаю, це важливо. Хто збирається квіти, може пожертвувати гроші Червоному Хресту. Ці кошти йдуть на допомогу людям в Україні, які постраждали під час війни. Про те, що соняшники можна зривати, сигналізують ось такі таблички. Вони поруч із соняшниковими смугами. Тут написано, що ви можете зривати соняшники і донатити, скільки вам не шкода. У 2023-му соняшникова акція перевершила всі очікування. Норвегія зібрала для України 500 тисяч норвезьких крон. Це майже 2 мільйони гривень. Такі міні-поля не тільки символ солідарності, а й приваблива фотозона. Кожен може долучитися до флешмобу і зробити світлину на згадку. Ці українські квіти символізують тепло. Їхній жовтий колір вселяє надію. Коли я дивлюся на події в Україні, мені боляче. Але ми не повинні втрачати надію. Кемпевіна? Так, ось цей символ. Соняшники дуже красиві і мають глибокий зміст. Висаджуючи ці квіти, ми показуємо, що стоїмо поруч з Україною і підтримуємо її. Валентина Максимович, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий». Конфлікт, який закінчився смертю. У Кам'янському затримали чоловіка, який вбив знайомого. Про це повідомляють в управлінні Нацполіції Дніпропетровщини. Відомо, що між товаришами виникла суперечка. Тоді підозрюваний кілька разів вдарив чоловіка дерев'яною дошкою по голові та тулубу. Від отриманих травм потерпілий загинув на місці. Зловмиснику загрожує до 15 років за ґратами. І до 8 років ув'язнення на Дніпропетровщині засудили чоловіка, який зґвалтував неповнолітню дівчину, інформують в обласній прокуратурі. За даними слідства, зловмисник під час відпочинку в одному із кафе міста побачив 14-річну дівчину. А коли вона пішла до вбиральні, чоловік зайшов за нею та вчинив розпусні дії. Під час суду він заперечував свою вину. Замість світлофорів – регулювальники. Через знеструмлення у Дніпрі на критично важливих перехрестях працюють правоохоронці. Та чи знають містяни, як реагувати на їхні вказівки, чи дотримуються правил дорожнього руху? Далі у сюжеті Даниїла Ніколаєнка. Ось так регулювальники контролюють дорожній рух у Дніпрі під час відключення світла. Роблять це на складних перехрестях. Але чи знають дніпряни, що означають їх рухи? Пані Юлія розповідає, вона водійка зі стажем, тож жест регулювальника добре знає. Я знаю, що це знає, значить, тому що я в минулому водій, тому я це добре знаю. Звісно, я підтримую. Якщо є така можливість, регулювальники дуже допомагають. Жінка додає, наразі поруч немає її ластівки, тому доводиться пересуватися пішки. Каже, зараз під час відключень світла переходити дорогу буває доволі небезпечно. Але є такі умови і зберігаємо пильність і обережність під час того, як переходимо. З жінкою згодні й інші містяни. Розповідають, переходити дорогу без світлофорів – ще те випробування. Нам треба бути тоді уважніше і дивитись дуже уважно на дорогу, на шлях, щоб не потрапити під колеса машини. Тому дуже незручно, коли не працюють світлофори. Так, це дискомфорт певний приносить, безумовно. Який дискомфорт? Чим саме? Ну, не завжди машини зупиняються і пропускають пішоходів. Щоб убезпечити автівки та пасажирів від ДТП, у Дніпрі на перехрестях з інтенсивним рухом працюють регулювальники. У патрульній поліції зазначають, таку практику ввели ще 2022-го після масовних обстрілів росіян на енергетику країни. Надважливо в критичних перехрестях під час відключення електроенергії на світлофорних об'єктах, які не обладнані безперебійним живленням, обов'язково працюють регулювальники, це патрульні екіпажі.
Просимо усіх учасників дорожнього руху дотримуватися сигналів регулювальника. А чи знають містяни, що означають жести регулювальників? Запитуємо. Ну, да, знаю жести. Знаю. Ну, щось знаю. Ні, не знаю. Жестів не знаю. Що ж означають жести регулювальника? Звертаємося до правил дорожнього руху. Рух заборонено в усі сторони. Якщо регулювальник дорожнього руху стоїть обличчям або спиною до вас, його руки розведені в бік чи опущені донизу. Права рука з жезлом зігнута на грудях вліво. Рух заборонено прямо, а направо рух дозволено. Якщо регулювальник стоїть обличчям до вас, його права рука, що тримає жезл, витягнута вперед, тобто до вас. Дозволяється рух у будь-якому напрямку – направо, наліво, прямо, а також розворот. Якщо регулювальник стоїть до вас лівим боком, з витягнутою вперед рукою з жезлом, можна їхати прямо або направо, спочатку пропустивши пішоходів. Якщо регулювальник стоїть лівим боком до вашої машини, його руки опущені донизу, витягнуті по сторонах або зігнуті і притиснуті до грудей. У патрульній поліції наголошують, дотримуватись сигналів регулювальника мають не тільки водії, а й інші учасники дорожнього руху, зокрема пішоходи та велосипедисти. За недотримання сигналів правоохоронця передбачена адміністративна відповідальність. Данил Ніколаєнко, Руслан Герасименко, Open News, телеканал «Відкритий». В Україні стартувала реєстрація на участь у програмі «Національний кешбек», повідомляють у Міністерстві економіки. Там кажуть, надіслати заявку можна через портал «Дія». Аби зробити це, потрібно перейти у розділ «Бізнес», потім «Підприємництво» та обрати відповідну послугу. Далі авторизуватися та ознайомитися з умовами програми та засвідчити заяву за допомогою електронного підпису. Цей крок сприятиме детінізації економіки, адже долучитися до програми зможуть лише ті мережі, які працюють легально і сплачують податки. В програмі можуть брати участь торгові мережі та магазини, в тому числі онлайн-магазини, які є на загальній системі оподаткування і приймають платіжні картки для розрахування. Також продавцю потрібно налаштувати РРО або фіскальний чек, містив штрих-код товару. На Дніпропетровщині презентували каталог національних виробників. У ньому представили автобуси, тролейбуси і трамваї, а ще різні види комунальної техніки, зокрема прибиральні та дорожні машини. Також швидкі авто для надзвичайників, інформують в обласній військовій адміністрації. Загалом показали 250 позицій. Їх створюють підприємства з 14 областей. Усе, аби замовники ознайомилися та купували техніку українського виробника. У лідерах Дніпропетровщина у трійці областей України за кількістю відкритих бізнесів. Про це йдеться на офіційній платформі Open Data Bot. За їхніми даними, загалом за півроку відкрилося 18 тисяч нових компаній. На першому місці рейтингу – Київ, на другому – Львівська область. Возитимуть 2000 дітей. У Дніпрі з 2 вересня працюватимуть безкоштовні шкільні автобуси, інформують у міському департаменті транспорту та транспортної інфраструктури. Там кажуть, машинами користуватимуться діти, які навчаються у закладах, де немає укриття. Адже через це вони змушені їздити до інших шкіл. Загалом перевозити малечу будуть 30 автобусів за 12 маршрутами. В Україні запустили національне опитування про стан освіти. Зробили це, аби вирішити проблеми, які стосуються навчання. Взяти участь можуть викладачі, батьки, студенти та школярі, повідомляють у Міністерстві цифрової трансформації. Посилання на анкету ви зараз бачите на своїх екранах. Її можна заповнити до 10 вересня. У Парижі пройшла церемонія відкриття Паралімпійських ігор 2024. Про це інформують у Національному олімпійському комітеті України. Загалом країну представлятимуть 140 атлетів, 96 чоловіків та 44 жінки. Вони змагатимуться у 17 видах спорту. Це рекорд у паралімпійській історії нашої держави. А Вікторія Рибалова з Дніпропетровщини виборола срібну медаль на чемпіонаті Європи зі стрільби кульової у Чехії. Про це повідомляють в обласній раді. Спортсменка поступилася золотом суперниці з Вірменії.
І це всі новини на цю годину. Підписуйтесь на соцмережі Відкритого, які зараз на ваших екранах, аби не пропустити найважливіше. Та бережіть себе.